найголовніше прокляття людства – це дурість і невігластво. Причому, як далі зауважує Шекспір, дурість і мудрість з такою ж легкістю поширюються, як заразні хвороби. Тож пильнуй, коли вибираєш собі товаришів. Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знову Дмитро Чкалкін та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «Саундчек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля царя Соломона, яка еклезіаста «Кім шуват птаїн те гаргем, вишалуват ксілін те авдем». Бо безпечність невігласів їх убиває, а безтурботність дурнів їх погубить. На жаль, безтурботність дурнів та їх безповідальність відбувається на долі не лише цих персонажів, але і мільйонів інших свідомих громадян нашої держави, а головне і на майбутньому незалежної України. Як сказано в іншого авторитетного персонажа, пророка Єзекілі, «А вотах любосер вишине абаним тикаена». Батьки їли зелений виноград, а в дітей оскома на зубах. До вашої уваги декілька цитат з нашої рубрики «Злий твіттер». Твіттерянин-розбійник, який плохо чує, нагадує відому цитату Леся Подерев'янського, який нещодавно відсвяткував свій день народження. Якщо народ обирає блазня головнокомандувачем, він хоче, щоб його перемогли. Тобто він не хоче існувати. Це суїцидальні і садомазохістські речі. Це діагноз, і це вже не до мене, а до психіатра. Я не політик, і мені плювати, що про мене буде народ думати. Розбійник, який плохо чує, пише далі. Просто нагадую, що вишиватний зевиборець наймудріший на континенті, бо під час війни з найстрашнішим монстром зробив своїм лідером танцюриста з російського КВН. І якщо ви думаєте, що ці бітумні суїцидники не зроблять всіх ще раз разом, то ви оптиміст. Сьогоднішні промовисті факти. СБУ пакує заступників Резнікова, а самого Резнікова не чіпає. СБУ пакує ФСБшників, а Баканова не чіпає. Сівковича об'явлено в розшук, а Гетьманцева не чіпає. СБУ таке СБУ. Данилов сказав, що тим людям, які не вірять в перемогу, не місце у владі і в командуванні. Але що толку від святої Бубочкиної віри в перемогу? Спочатку треба було вірити західним лідерам, західним розвідкам, західним політикам і українській опозиції. Навіть ту війну, яку він вже закінчив у своїй голові, треба було вірити. Твіттерянин Георгій Банду пише: «Окей, українчики, а скільки вас лишиться після другого терміну Зеленського? І лишиться взагалі? Зробили себе разом? Поржали? Зустріли весну без пороха? Побачили кінець епохи бідності і брехні? Я вам скажу, що ви зробили. Ви взяли класну перспективну країну і і захерачили її об стіну». Твіттерянин Курт Вудс пише: «Сьогодні за один день я прочитав безліч гнівних відгуків азовців, блогерів, журналістів та компаній на допис Фаріон про російськомовних азовців. А коли Зеленський здав на смерть та тортури 2700 бійців, стояла повна глуха тиша. Усім було пох на смерть воїнів. Це ж не Фаріон їх здала». Зеленський заявив, що наші втрати в п'ятеро менше, ніж у ворога. Особливо, коли нашим хлопцям сьогодні доводиться наступати на мінні поля та бетонні доти, завершення будівництва яких Зеленський чекав півроку, стримуючи та постійно анонсуючи майбутній контрнаступ. ГУР повідомляє, у жовтні Росія виготовила 115 ракет, загалом накопичила майже 900. Євген з Харкова пише: «Росіяни херачать 24 години на добу зброю. Зелений Верховний вірить в перемогу, як ніхто. До цього він вірив, як ніхто, що росіяни не нападуть. Нам робити нічого не треба з таким Верховним. Чуйка зелю майже ніколи не підводить. Все під контролем, заспокойтеся». Підготовка до зими. Росія виготовила 1000 дронів та 1000 ракет. Україна закупила тонну вазеліну та випустила 1000 бюстів Зеленського. Незламність. Твіттерянин Курт Вудс пише: «Поки ворог накопичував ракети, які штампують в три зміни на новітніх заводах з західних комплектуючих, Зеленський профінансував з бюджету десяток потужно незламних новорічних комедій на 1,5 мільярда. Та покаже вам взимку, якщо, звичайно, ви встигли купити генератор та пальне. Скоро наржетесь». Вітеряни наводять цитату Станіслава Лема. Коли кажуть, що я нестерпний по відношенню до дурнів, то я відповідаю так. Я був би зовсім до них байдужим, якщо б вони жили в середовищі ними ж створеному. Але ні. Вони живуть в середовищі, яке створив інтелект, при цьому живуть так, що це середовище знищує. Твіттерянин на хрикологія Буданят зауважує: «Ми прийшли, щоб зламати систему. Оце в них офігенно вийшло. Тупо єдина передвиборча обіцянка, якщо не враховувати я ваш приговор, яка просто офігенно виконана на 200% плану. Завдання максимум Зеленського Путіна виконано.
РФ забрали найкращі в світі землі, найбільшу в Європі АЕС, сотні заводів та морських курортів з інфраструктурою та навіть музеї з золотом. Мають сухопутний коридор до Криму та знищили економіку України та всі порти. А тепер перемовини. Вітерянин Ukraine Forever. Але найголовніше, Російська Федерація вже вбила кращих з найкращих українців та добровольців з іноземців, сама тим часом закидуючи на м'ясні штурми відбірних покидьків з низів свого суспільства. Так, панове, як сказано в Вільяма нашого Шекспіра, «The common curse of mankind's folly and ignorance». Найголовніше прокляття людства – це дурість і невігластво. Причому, як далі зауважує Шекспір, дурість і мудрість з такою ж легкістю поширюються, як заразні хвороби. Тож пильнуй, коли вибираєш собі товаришів. Для нашої новоствореної блогерської платформи «Blogger Club Sense» ми ретельно вибираємо наших співучасників, однодумців. Серед них є мій добрий товариш Карл Волох, якого я часто цитую на своїх сторінках в соціальних мережах. Ось одна з останніх його цитат. «В історії зі звільненням Хоренка ганебно все. Приниження самого генерала, нахабне втручання в справи армії через голову головнокомандувача, демонстративне ігнорування його думки тощо. Але головне, як не дивно, порушення процедури звільнення призначення. Бо воно ще раз демонструє, наскільки зруйновані інституції в країні, де єдиний закон – забаганки інфантильного закомплексованого самодура. По скриптум. Спробуйте згадати, чи не про таке майбутнє ми попереджали в 19-му, коли Зеленський розігнав Верховну Раду, навіть не завдавши собі клопоту пояснити причину. Ось ще одна свіжа цитата Карла. Не знаю, чи справді це Володя Ар'єв врятував Залужного своїм постом в Фейсбуці, але за моєю інформацією, співбесіди з кандидатами на посаду головнокомандувача Єрмак таки проводив. І дзвінки від союзників Зеленському з цього приводу були. Вони зупинили відставку, а головне, поінформовані люди вважають, що Єрмак таки докрутить Зеленського до звільнення генерала Залужного. Ми нещодавно записали розлоги інтерв'ю з кожним з учасників нашого блогерського клубу «Сенс». Повну версію ви можете знайти на відповідному каналі в YouTube за посиланням в описі до цього відео. А зараз до вашої уваги короткий дайджест найцікавіших цитат. Тож, панове, до нових, сподіваюся, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну. Скажіть, скільки десятків разів я писав, що ця бідляча дипломатія доведе нас до біди? А скільки імбецилів впевнені, що Зеленський все робить відмінно? Це таки біда, що року з 18-го навіть прописні істини адекватні люди змушені доводити, ніби це теорема Ферма. Сьогодні ми зустрічаємося з Карлом Волохом, підприємцем-блогером. Вітаю, пане Карле. Вітаю. Пам'ятаєте той момент, коли блогерство прийшло у ваше життя і коли ви почали цим активно займатися? З чим це було пов'язано? Що стало поштовхом? Друзі сказали, що реклама більше не працює тільки в соціальних мережах. Оскільки в мене був бізнес, який на той момент, що почувався, один із моїх бізнесів почувався не дуже добре, це була клініка, то я вирішив спробувати його підтримати в соціальних мережах, зареєструвався. І, наскільки я пам'ятаю, не написав жодного посту, зв'язаного з рекламою своєї клініки. А який ви обрали напрямок? Спочатку я просто, по-моєму, коментував, а потім через деякий час мені здалося, що мені є що сказати. А розумієш, я більш-менш таки на політиці, ну, можливо, і трошки економіці. От про це і писав. А потім, правда, був Майдан. А після Майдану була громадська діяльність, 3 роки більше нічим не займався. А як змінилися тенденції з 2013 року, за 10 років? Віри менше. Тобто, знаєте, після Майдану було набагато більше надії. Сьогодні люди сильно розчаровані. Зневірені? Тим паче під час війни, але вже і перед війною це відчувалося. Крім того, знаєте, в багатьох людей в 2019 році з'явилося враження, що поступ порушений. Тобто йшли, далеко ще не дійшли навіть до половини, але йшли в правильному напрямку, а потім цей шлях десь перервався, пішли зовсім в інший бік. І сьогодні враження таке, що все, що було зроблено з 2014 по 2019 рік, в принципі, ну, все зруйноване. Я думаю, що це не зовсім правильно, тому що ми просто не бачимо, що
В принципі, суспільство змінилося, і змінилося на краще. Попри все, що нам не подобається в період з 19-го року, але суспільство змінилося. Багато що сьогодні неможливо уявити з того, що можна абсолютно легко було уявити в 13-му. Тому це не зовсім правильне враження, але, я маю на увазі враження, що зовсім розвернулися і крокуємо назад, але до певної міри по цілому ряду напрямків так воно є. Як ви гадаєте, скоріше, як ви відчуваєте, що ви можете зробити для своєї аудиторії, для тих людей, який сенс ви вкладаєте в свою роботу блогерську? Ви знаєте, з певного моменту, очевидно, з'явилася ілюзія, що я все ж таки можу дещо людям пояснити. Напевно, основне, правда, хочете вірте, хочете ні, але я вважаю, що я намагаюся навчити людей мислити, не бути одноклітинними, не бути прямолінійними і так далі. От в мене сьогодні я написав пост з приводу того, як в нас дружно Фейсбук коментував обрання спікера Палати представників. Тобто усе пропало, все, обрали трампіста, грошей не буде, допомоги не буде, зброї не буде, все кінець. І я просто спробував показати, хоча й дуже коротенько, що можливі дуже і дуже різні варіанти. Тобто ми однозначно не знаємо, що буде. Я не знаю, я не роблю з себе абсолютно те, що називається всезнайка російською. Абсолютно. Я просто показую, що насправді варіантів не один і не два, їх більше. І ліпше інколи трошки помовчати, потерпіти, подумати. Витримати. Так, подумати, почитати розумних людей, поцікавитися. Перш ніж починати коментувати тему, яку геть нічого не розумієш. Ви говорили, що одна із ваших місій, певно, достукатися до людей, щоб вони починали усвідомлювати і мислити. Так, я весь час намагаюся показувати достатню кількість варіантів для того, щоб люди зрозуміли, що цікавіше думати і мислити, аніж зразу обирати точку зору. І друге, очевидно, що не, знаєте, перебудовні часи, коли всі писали, всі читали дуже багато, там почали друкувати масу речей, які багато років лежали в столах або взагалі не були написані. І відповідаючи на листи когось із своїх читачів, здається, Анатолій Приставкін написав: «От мені пишуть, а я Сталіну вірив». Так я теж Сталіну вірив. Ну, проблема не в тому, що вірив, а в тому, що однажды повірив і ніякої мислительної роботи більше не совершав. От для мене дуже важлива здатність під впливом фактів міняти точку зору. Тобто, факти такі. Не можна, завчивши якусь одну стигму, постійно нею бити, поза залежністю від того, що там, що змінилися обставини, що стало відомо щось, що не вкладається в це. А я бачу таких коментарів чимало. От люди звикли, от їм сказали, або в якийсь момент вони там вирішили, що там вибори зараз недоречні. І от вони, що б ти їм не сказав, вони будуть повторювати: ні, це зрада, там навчіться мислити. Під тиском нових фактів навчиться коригувати свою точку зору. Для мислячої людини це добре, це нормально, це характерно, а не бути впертим. Як ви гадаєте, от блогерство може становити реальну загрозу для телебачення? Якщо так, то які наслідки це матиме? Ну, по-перше, якщо ви візьмете соціологію, то воно вже стало фактором. Ну, безумовно, не витіснить повністю, це, я думаю, цього не станеться. Але соціологія показує, що правда, наскільки ми можемо покладатися в даному разі на соціологію, це питання наступне. Тому що соціологія, де порівнюється, наприклад, там телеграм-канали або ютуб-канали з телебаченням, в умовах вільної країни це одне. А в умовах країни, де телеканали – це єдиний марафон, це щось друге. Тому ми не маємо на сьогодні об'єктивної картини. Але те, що сьогодні телебачення, принаймні зі своїм єдиним марафоном, не є носієм інформації номер один, і відповідно воно не формує в першу чергу суспільну думку, це факт, це вже встановлено. Але впливає на рейтинги політиків? Безумовно. Але я кажу ще раз, якщо продовжувати впиратися з єдиним марафоном, через деякий час цілком можливо, що ми дійдемо і до
парадоксальних речей, коли телебачення взагалі не буде мати серйозного впливу. Просто нівелюється. Зрештою, можете подивитися, що там канал прямий сьогодні, або там п'ятий канал, сьогодні за рахунок своїх інтернет-платформ існують набагато, ну, заробляють навіть якісь гроші, принаймні не коштують грошей тих, які вони коштували раніше, які власники викидали, умовно кажучи, на те, щоб їх утримувати. Сьогодні цього немає. Є, тобто переглядів достатньо для того, щоб утримувати колектив. Це ж фантастична річ. Тобто, хто міг в таке повірити раніше?